Історія Дедді – так звали цього підприємця, що в першу революцію керував відомою нічною вартою. І він стежив, як змінювалося життя до другої революції. Тітушки не взялися отак от. Дедді прожив десяток років по тому свідомо, без ілюзій, бо знав, хто мусить за все відповідати. Коли закінчились вибори, я опинився вільною людиною в вільній країні.